Напередодні Нового року виконавчий комітет міськради зібрався на позачергове засідання. І вже традиційно почався він на підвищених тонах. Мені озвучували про порядок денний. Склали три питання загальні, які тепер ми приходимо на виконком і піднімається питання знову з руки, тому що пану Ясунецькому отак і хочеться. Мова йде про ту ж дамбу в Денишах, де хочуть будувати гідроелектростанцію. Минулого разу питання не пройшло, сьогодні теж. І мені декларують, що буде три питання, інвестиції, я кидаю все, ми приїжджаємо, збираємо. Можна потише, взагалі? Я так розмовляю, в мене такі голоси. Я тоді теж так з вами лично буду розмовляти. Будь ласка, будь ласка. Чиновники свої наміри змінювати не бажають, адже переконані, що аби конкурс пройшов чесно, зміни в умовах таки потрібно внести. Хотіли убрати цю норму для того, щоб дійсно провести відкритий інвестиційний конкурс, але поки от один член ісполкома не погоджується з цією позицією. Я думаю, що до наступного ісполкома вона все-таки розбереться. Крім того, члени виконкому погодили відомому благодійному фонду проведення різдвяного ярмарку на Майдані Корольова за 2 тижні після його початку. Щоправда, дозвіл на реалізацію алкоголю викликав дискусії. Окрім, все буде заборонено, окрім вина і все. На основі вина виробів. Ну, окрім виробів, на основі вина. Мідовуха не робиться на самі мідовуха. Проблема в тому, що після відкриття ярмарку почастішили випадки масових п'яних дебошів на Майдані Корольова. Що даний різдвяний ярмарок, він передбачався для того, щоб донести до наших громадян культуру проведення в європейському стилі. У Європі завжди продається різдвяний мідовуха, бехарівка. Члени виконкому вирішили взагалі виключити із рішення пункт про заборону торгівлі алкоголем. Є договоренності і підписані умови підприємцям, які займаються там підприємницькою діяльністю, які запрещають продажу водки, продажу крепких спиртних напитків. Наприкінці міський голова привітав членів виконкому із прийдешніми святами. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.